Згідно з останнім соцопитуванням, яке провів міжнародний дослідницький центр Б'юрі, якби парламентські вибори відбулися цієї неділі, 5-відсотковий бар'єр подолали б 4 політсили. На першому місці партія «Слуга народу» Володимира Зеленського, за неї готові проголосувати майже 35%. Друга опозиційна платформа «За життя», в неї 15%, 9% набирає «Батьківщина» Юлії Тимошенко і замикає четвірку блок Петра Порошенка. «Солідарність», свої голоси за нього готові віддати майже 9% опитаних.